Перший в Україні музей самогоноваріння відкрили у Тернополі. Апарати, пляшки, рецепти та малюнки на жартівливу алкогольну тематику можна побачити в неординарному закладі. Усі раритетні експонати з колекції ресторатора Михайла Грусоляка. Чоловік роками збирав антикваріат і врешті знайшов йому місце. Екземпляри якось так вони, знаєте, попадали з різних джерел. Ну, в першу чергу я працював з тими заготівельниками, які зготували кольорові метали. Вони нам деякі речі поставчали. Ну, антикварний ринок – це мій другий, скажімо так, стиль життя, бо тому що якщо не пройду по антикварному ринку, то я слабий цілий день, я там мушу скупити хоч мілоч якусь. Історія дистиляції рідини сягає 16 століття. Вперше процес освоїли китайці. До нас же перегонка прийшла із козацтвом приблизно в 17 столітті. Ну, вже є спогади про те, що пробували, значить, дистилювати і, скажімо, перетворити в більший градус, значить, такі продукти, які там пройшли певний процес бродіння. У музеї самогонки майже 20 найрізноманітніших апаратів. Наші предки для виготовлення алкоголю в домашніх умовах використовували усі підручні засоби. Тут і чоботи, і турбіна літака, і свиняче корито, і самовар. Вони є, скажімо, вінтажні, або, значить, скажімо так, які мають цінність, а є прості підручні засоби, скажімо, ємкості різних та літражу і так далі. І вони служать якраз цими самогонними апаратами. Ресторатор-винахідник на цьому зупинятися не збирається. Обіцяє урізноманітнювати експонати в музеї, в якому, до слова, можна не лише роздивитися раритетні самогонні апарати, а й посмакувати хмільними натуральними напоями.